А тепер по существу. У своєму першому відео стосовно роботи міської влади В'ячеслав Мішалов сказав, що мовчав 2 роки через гидливість до Бориса Філатова. А зараз готовий розкрити схеми міського голови стосовно ремонту центрального мосту, будівництва метро та інших епізодів роботи Дніпровської мерії. Ми поцікавилися, чи заговорив би пан Мішалов, якби не пролунала фраза Бориса Філатова, що родина Мішалових має сидіти в тюрмі. Історія не знається слагательного наклонення з одної сторони, а з другої сторони, навірно, це була остання капля, і в принципі, після того у мене появилось, как это сказать, даже не просто желание, а появилась, ну, необходимость привести немножко в чувство дорогого мэра. То в любом случае, да, дорогой мэр должен понести как бы справедливое наказание за свои за содеянное. Назвав В'ячеслав Мішалов і ті факти з діяльності Бориса Філатова на посаді міського голови, які, на його думку, могли порушувати кримінальний кодекс і які можуть зацікавити правоохоронні органи. Моє мнение это завладение бюджетными деньгами. Завладение собственностью, находясь на должности, превышение должностных полномочий, халатность. То есть это, опять-таки, моя точка зрения, но я думаю, что правоохранительные органы смогут более качественно квалифицировать это согласно действующего уголовно-процессуального кодекса. Пан Мішалов переконаний, що без діла правоохоронні органи сидіти не будуть. Зазначив, що до нього вже зверталися відповідні структури стосовно наведених ним фактів. У своїх відповідях В'ячеслав Мішалов неодноразово згадував Бориса Філатова. Тож, якщо міський очільник Дніпра матиме бажання і можливість прокоментувати заяви пана Мішалова та відповісти на наші питання, ми готові надати йому ефірний час. Олександр Славний, Юрій Краснощок, Опенюс, телеканал відкритий.